На Хмельниччині збільшилась кількість людей, які бажають взяти на сімейне виховання дітей-сиріт. Скільки осіб вже це зробили? Електросамокати поза правилами. Як міська влада Хмельницького взялася за використання двоколісного транспорту? Експериментувати і в воєнний час. На агропідприємстві Красилівської громади вирощують нові сорти сільгоспкультур. З початку 2022 року на Хмельниччині збільшилась кількість людей, які бажають взяти на сімейне виховання дітей-сиріт. Про це Суспільному розповіла директорка Хмельницького обласного центру соціальних служб Тетяна Власюк. За її словами, від початку року 51 людина пройшла навчання та отримала сертифікат, який дозволяє всиновити дитину, встановити над нею опіку або ж заснувати дитячий будинок сімейного типу. Кількість охочих до кінця року може бути вдвічі більшою, в той час як в 2021 році 88 людей загалом пройшли такі курси. Юлія Мазур переїхала до Хмельницького з Маріуполя. В грудні минулого року жінка пройшла навчання для всиновлювачів. За кілька днів до війни вони з чоловіком збирались вдочерити дворічну дівчинку. Де вона зараз, Юлія не знає. Проте від задуму стати матір'ю для дитини-сиротини відмовляється і тут, у Хмельницькому. Дуже жаль, звісно, що дуже багато стало сирот, і десь мій дитина мене чекає. Хочеться дівчинку. Ну, якщо буде дівчинка і мальчик, то я не буду розділяти дітей, значить, це буде двоє дітей. 1792 дитини-сироти зареєстровано на Хмельниччині. На початку повномасштабного вторгнення їх евакуювали до країн Європейського Союзу, розповідає начальниця обласної служби у справах дітей Любов Тимофіїв. Переселенців у нашій області приїхало 152 дитини. Вони проживають у 6 сім'ях будинка сімейного типу і у 8 патронатних сім'ях, прийомних сім'ях, а також в 60 сім'ї опікунів і піклувальників. Директорка Хмельницького обласного центру соціальних служб, який проводить курси для всиновлювачів, Тетяна Власюк, розповідає, збільшення кількості людей, які хочуть взяти до себе під опіку дітей, позбавлених батьківського піклування, пов'язана насамперед з повномасштабною війною. Дуже багато дітей осиротіло, втратили батьків, рідних, близьких. І така хвиля підняття, хвиля емоційна наповнювала цих людей. Вони залишалися небайдужими і зверталися в служби на місцях. За словами директорки Хмельницького обласного центру соціальних служб Тетяни Власюк, існує кілька форм сімейного виховання, які передбачають різні умови взяття в родину дитини, позбавленої батьківського піклування. Крім того, на час повномасштабної війни стає актуальною послуга патронатної сім'ї, коли родина на 90 днів тимчасово бере під опіку дитину, яка опинилась у складних життєвих обставинах. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Два місяці тому купив електросамокат місцевий житель Тарас Федишин. Чоловік розповідає, заряджає його 6 годин. Цього досить на 45 кілометрів. На машині комфортніше. На самокаті, якщо треба швидко кудись доїхати, можна і на самокаті. Спортивним велосипедом щодня доїжджає до роботи місцевий житель Віктор Лазуренко. Чоловік каже, йому вигідно так їздити. Набагато краще, ніж на маршрутці їздити чи на машині. Бачите, зараз з топливом таке. Я живу сам на Зарічанській, а підніматися на Бандеру – це десь хвилин 10-15 пішком. А на велосипеді – то ще менше, хвилин 8 їхати. 20 кілометрів відведеного та облаштованого шляху для велосипедистів є у Хмельницькому, розповідає начальник відділу з безпеки дорожньої інфраструктури управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради Павло Микитюк. За його словами, це велодоріжки, відокремлені від проїзної частини, та ті, які на дорозі відділені розміткою. Наприклад, велодоріжки від вулиці Олімпійської в парку імені Чекмана, на якій ми зараз знаходимося, яка сполучає вулицю Кам'янецької, потім вздовж вулиці Прибузької до вулиці Трудової. Місцева жителька Аліна використовує електросамокат для прогулянки. Його, каже, орендує за гроші. Коли вони закінчаться, самокат зупиняється. Такі електросамокати стоять містом, на них є QR-код. Платите гроші через карти. Тут програмка є. Типу, де ці самокати знаходяться? От у нас типу поїздка, тут зарядка. Скільки коштує поїздка? Я не знаю, бо я закинула 100 гривень, та ми катаємося. Правила дорожнього руху не регулюють використання електросамоката, розповідає старша інспекторка відділу з безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Юлія Цісарук. Люди ним користуються, їздять велосипедними доріжками, проїзною частиною, тротуарами та узбіччями. Законом ніде не врегульовано і не прописано, де саме має рухатись водій електросамокат, з якого віку.
Цього тижня міська рада направила лист у Міністерство інфраструктури України стосовно електросамокатів. Про це розповів виконуючий обов'язки начальнику управління транспорту та зв'язку Сергій Шепурев. Метою листа є врегулювати використання цього виду транспорту. Є питання щодо притягнення до відповідальності користувачів, є питання щодо їхнього використання, є питання щодо надання в користування, тобто, прокат тих же самокатів, є питання їхніх розміщення. Правила дорожнього руху врегульовані для велосипедистів. Вони повинні їхати відповідною доріжкою, якщо така є. А пішохід йти доріжкою для пішоходів, розповідає Юлія Цісарук. Порушення правил дорожнього руху велосипедистами сума штрафу становить 340 гривень. Якщо в стані алкогольного сп'яніння велосипедист порушує 680 гривень. За словами Павла Микитюка, у місті для руху велосипедистів облаштували 10 вулиць. Цьогоріч планували збудувати ще велодоріжки. Через обмежене фінансування в умовах війни роботи відклали. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. На агропідприємстві Красилівської громади, яке кілька років тому взяло курс на вирощування функціональних сільгоспкультур, не припиняють лабораторних досліджень та продовжують і в воєнний час сіяти голубозерний, голозерний ячмінь, чорнозерну пшеницю та інші зернові, споживання яких, за словами головного агронома підприємства Василя Косюка, корисніші для здоров'я. А продукти з них набули популярності в світі серед людей, які дбають про здоров'я. За його словами, це функціональне збіжжя поки вирощують для внутрішніх потреб підприємства, яке має власні пекарні, крупорушки та виготовляє макаронні вироби. Ми готуємо з наших функціональних пшениців і ячмінів продукти здорового харчування. Готуємо з чорнозерної пшениці макарони, які мають природний шоколадний колір. Готуємо пластівці з білої пшениці, з голозерного ячменю, крупи, поки для внутрішнього ринку. Далі не знаю, можливо, вийдемо і на зовнішній. Насіння функціональних зернових, за словами головного агронома, цієї весни мали своє. Його розмножили попередніми двома роками – зерна, наданого Одеським селекційним інститутом. Ячміні ми посіяли якраз всі свої функціональні – це голубозерний, голозерний ячмінь і звичайний голозерний ячмінь. Це вже для наших функціональних продуктів. І так само чорнозерна пшениця. Ми ці сорти поки не реалізовуємо, ми використовуємо їх в себе для виготовлення таких продуктів харчування. Хмельницькі комунальники повернулися з Чернігова після двох тижнів роботи над зруйнованими покрівлями в місті. Про це Суспільному розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, за два тижні 27 працівників комунальних підприємств Хмельницького відновили 11 шиферних покрівель, 250 вікон у під'їздах та 2000 квадратних метрів м'яких покрівель Чернігова. Станом на 20 червня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 33 800 російських військових. Противник втратив 1477 танків та 3588 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 749 артилерійських систем та 238 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 216 літаків, 181 гелікоптер та 130 крилатих ракет. За 17 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 14 кораблів та катерів. Аварійно-рятувальна техніка, поліцейське спорядження та майстер-клас першої медичної допомоги. В Хмельницькому провели спортивно-розважальне свято. Бігли дистанцію та жбурляли фарбами. В обласному центрі збирали кошти на підтримку Збройних сил України. Єдині в області. У книгозбірні облаштували дитячий табір. Які заходи проводять та чи будуть працювати протягом усього літа? Аварійно-рятувальна техніка, поліцейське спорядження, майстер-клас першої медичної допомоги. Ці та інші знання та навички могли опанувати усі бажаючі на спортивно-розважальному святі «Канікули, що нас об'єднують», розповідає начальниця обласного управління молоді і спорту Наталія Томусяк. Ми хочемо, щоб дійсно на цих заходах вони об'єдналися, вони спробували себе на різних майстерках, різні сьогодні розваги пропонуємо, спортивні майстер-класи. У нас сьогодні запрошені і поліція, і мій Червоний Хрест, і ДСНС, і діти дійсно зможуть себе спробувати, можливо, в їхній майбутній професії, можливо, просто сьогодні розважитися і отримати позитивні емоції, тих, яких на даний момент, на жаль, не зовсім вистачає. На одній із локацій навчають, як надавати першу медичну допомогу, розповідає командир загону швидкого реагування Олександр Головкін.
Ми навчаємо серцеву легеневу, повністю показуємо, множуємо як джгути, ми показуємо, як наложувати, як надавати просто елементарну медичну допомогу. Так як нас зараз йде військовий стан, наш час це дуже сильно потрібно. Серцева легенева реанімація. Ти вперше це робив? Так. Ти думаєш, що ти зможеш надати людині допомогу, якщо буде така необхідність? Так, зможу. Хмельничанин Тимур в майбутньому мріє стати спецпризначенцем. Наразі приміряє поліцейське спорядження. Мені давить тільки трохи на плечі. Ця броня тяжкіша, ніж у мами на роботі, яку я вдівав. Я вдівав бронежилети та плитоноску, а такі ж перший раз. Хмельничанка Валентина разом із сином вирішила опанувати знання зі стрільби із лука. Вперше стріляла з лука, емоції дуже позитивні. На іншій локації пропагують здоровий спосіб життя, говорить консультантка з хімічної залежності Центру здорової молоді Анастасія Хаблюк. Залучаємо дітей до того, щоб вони з маличку бачили якісь певні наслідки, які можуть бути від вживання там наркотичних речовин, алкоголю. І тому всякими методами розказуємо про вплив їх на життя, як вони можуть негативно вплинути. Роботі у команді навчає голова громадської організації «Громадський університет» Тетяна Архіпович. Є люди, які зав'язаними очима, вони слухають команди, а ті, які керують ними, вони намагаються їх скерувати так, аби вони розділили скрепки на різні кольори. І от покаже, яка команда краще спрацює. Таким чином ми відпрацьовуємо командоутворення і вчимо людей об'єднувати навколо спільної мети. За словами Наталії Томусяк, окрім навчальних та розважальних локацій, вихованці спортивних секцій та гуртків територіальних громад Хмельниччини демонструють свої уміння у різних видах спорту. Сьогодні будуть показувати свою майстерність дзюдоїсти, тхеквондисти, представники традиційного карате. Художня гімнастика покаже свої дійсно дуже гарні показові виступи. Спортивна гімнастика буде. Будуть такі цікаві розваги і новенькі для багатьох. Це петанк, флорбол, стрільба з лука. Будуть різні спортивні розваги. Змагання. Стрибати, не бігти, кожну клітинку! Кожну клітинку! Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Від 8:00 ранку в парку Чекмана до столика з реєстрацією стоїть черга з охочих пробігти та допомогти нашим захисникам. На благодійний забіг сьогодні прийшли як дорослі, так і діти. Дистанція – кілометр 3, 5, 10 і 21. Для дітей – 100 і 500 метрів. Назар Валюк сьогодні біжить 3 кілометри. Впевнений, подолає їх з легкістю. Тренувався, щоб бігати на далекій дистанції. На біговій дорожці цю відстань вже подужав 5 разів. Учасник забігу Юрій Ткач говорить, спортом займається все життя. Через день виходить в парк на пробіжки. Сьогодні біжить 5 кілометрів. Дуже класно, коли збираються так багато людей. Я навіть би порадив просто прийти, подивитися, не обов'язково бігти, змотивувати себе. Співорганізаторка заходу Марина Арнаутова каже, окрім внесків учасника, люди мають змогу кидати гроші в скриньку. Тому розраховують сьогодні зібрати достатню суму для придбання автомобіля. В тому числі для наших хлопців з Хмельницького, тому що, самі розумієте, такий час, величезну суму назбирати дуже важко. Але ось таким методом ми вирішили підняти дух людей і зібрати кошти. О 9:00 ранку загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими захисниками. Далі загальна розминка перед бігом і учасники виходять на старт. Даємо відлік від 10 до 1, друзі. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Побігли! Ось першим, хто дійшов до фінішу, починають вручати пам'ятні медалі. Учасниця забігу Аліна каже, планувала пробігти 5 кілометрів, а пробігла більше 6. Дуже радію, що я бігла за Україну, хотіла її підтримати. Мені було навпаки дуже, я не знаю, мені було багато енергії, щастя, радості. Сергій тільки-но пробіг 5 кілометрів.
каже, відчуття після бігу феєричні. Це все було заради для нашої України, для нашого міста, для наших військових, які воюють на Донбасі. Ми тут в тилу їх підтримуємо морально, фізично, фінансово. За словами співорганізаторки заходу Марини Арнаутової, на підтримку української армії в парку пробігло 250 людей, ще 80 долучились онлайн. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Мені це цікаво, тут ми всякі ігри граємо, ходимо на майданчики, що приходять до нас всі. Восьмирічний Роман Могильний у дитячому таборі знайшов нових друзів. Мені тут подобається, тому що тут дуже класно, тут є ігри, ми дуже багато кудись ходимо, граємося. У мене стало більше друзів, коли я прийшов сюди. І мені, ну, і я кожен день, мені подобається сюди ходити, тому що тут є ігрушки. У дитячому таборі у книгозбірні намагаються поєднувати розвиваючі ігри з рухливими, розповідає бібліотекарка Леся Кутей. У нас дуже різні види діяльності, тобто це малюнки, це майстер-класи, це зустрічі з різними особистостями, навіть гудзики вчилися пришивати. Ну, тобто, щоб дітям було і корисно, і цікаво, і кожен день має свою тематику. От це природа, це мультзал, це настільні ігри, це діяльність руками. Ось день вівторок, це у нас день творчості та креативу, ми завжди там щось майструємо. Нещодавно робили ляльки-мотинки. На запитання, чи подобається дітям відвідувати табір при бібліотеці, Леся Кутей відповідає. Якщо діти кажуть, я хочу переїхати до бібліотеки жити, то я думаю, що цікаво. Переселенка з Харкова Вікторія привела двох доньок на захід із волонтерами від Червоного Хреста. Діти ж табір не відвідують. Переїхали тільки що і побачили, що тут є бібліотека, і старша дитина захотіла записатися, а бібліотекарі нам вже розказали, що є така змога прийти і в табір, і на заход. Сьогодні це Червоний Хрест, зараз, ну, в понеділок буде щось інше. Мета наших відвідин – допомогти дітям трошки легше пережити цей складний час. Ми їм просто надаємо і розваги, і водночас також щось корисне для їхнього розвитку, щоб вони краще одне з одним спілкувалися. Фінансування на пілотний проект ніхто не виділяв, розповідає завідувача бібліотекою філії номер 12 Тетяна Любанчук. З огляду на те, що це таке воно рішення, таке спонтанне, така ідея, фінансування як такого не закладено. Проект з табором. У нас такі перші в області, ще такого в області нашій такого ще не було. Ми вирішили спробувати, ризикнули, і в нас вийшло. Ми розраховували так, що буде в нас 3 зміни в таборі по тижневі. Але так вже вийшло, що дітям тут дуже подобається. Бажаючі ще є, але більше такої змоги в нас вже немає. Табір відвідують діти від 7 до 10 років, каже Тетяна Любанчук. Тому що це така саме така категорія, які ще ніби і маленькі, і не маленькі, і дорослі, і не дорослі. Ну, їх треба якось організовувати. У нас, в принципі, є всі умови. У нас гарне приміщення після ремонту. У нас є досить багато матеріалу. Іграшки, ігри, матеріалів різних. Дуже, ну, ми маємо з чим працювати. За словами Тетяни Любанчук, у філії 5 бібліотекарів. Усі працюють з дітьми. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.